починаємо сьогодні з новин американських, бо ж зірки Сполучених Штатів висунули звинувачення Дональду Трампу у змові із Росією. Роберт Де Ніро та Стівен Кінг – це лише деякі зі знаменитостей, що знялися в антиросійському відеоролику. Опублікували його платформа NowThis. Фактично у відео зірки цитують доповідь Роберта Мюллера, у якій описане розслідування з приводу втручання Росії у вибори 2016 року та, можливо, взаємодію американських і російських чиновників. Знаменитості закликають виділити час і почитати цю роботу, адже фактично багато хто просто оминув її стороною. А сам гарант Сполучених Штатів завжди заперечував будь-яку змову із російськими урядовцями. На даний же ролик американський президент жодним чином не відреагував. Утім, у багатьох виникає запитання, хто стоїть за цим відео. Адже, враховуючи наближення президентських виборів у США і справді високі рейтинги Дональда Трампа, такі акції мало хто вважає неупередженими. Поки одні про справи приземлені і політичні піклуються, інші – про космічні і гіпотетичні. Так, марсохід Національного управління з аеронавтики Сполучених Штатів виявив високу кількість метану в повітрі на Марсі. Це відкриття змусило вчених навіть відмовитися від вихідних і якнайшвидше почати дослідження знахідки. Адже саме метан – це газ, який на Землі зазвичай виробляється живими організмами. Зараз вчені розглядають дві головні версії. З одного боку, через не надто сприятливі умови на планеті, молекули метану можуть доволі легко зруйнуватися, тому вчені припускають, що газ з'явився там відносно недавно. За іншою версією, метан утворився на Марсі мільйони років тому, а зараз просто виходить із розломів на поверхні планети. До того ж, середовище червоного гіганта вкрай сухе, а рівні радіації перевищують усі норми. Тому навіть якщо життя на Марсі таке є, дослідники вважають, що існувати воно може лише глибоко під землею. А сінгапурський аеропорт – один із найважливіших транспортних хабів усієї Азії. Кожного тижня обслуговує 7,5 тисяч рейсів, а річний пасажиропотік там перевищує 65 мільйонів людей. Тому навіть мінімальна затримка одразу дає про себе знати. Так уже двічі за останній тиждень робота аеропорту частково призупинялася через несанкціоновані польоти дронів. У Сінгапурі на законодавчому рівні заборонено користуватися квадрокоптерами у межах 5 кілометрів від злітних смуг без відповідного дозволу. Подібні ситуації ставалися у європейських аеропортах, утім там на той час не було законодавчої бази, яка б контролювала подібні дії. Та, як я вже розповідала, ситуацію виправили, адже на початку червня цього року Європейське агентство авіаційної безпеки нарешті врегулювало норми використання та реєстрації безпілотників. А поки одним від дронів незручності і проблеми, іншим – допомога і вигода. Так у США завдяки квадрокоптерам рятують китів. Адже ці савці регулярно заплутуються в рибальських сітках. Це може серйозно їм нашкодити, а іноді навіть призвести до смерті тварини. Звільнити ж кита в подібній ситуації доволі складно, адже зазвичай його довжина становить близько 15 метрів у довжину, а важить тварина 40 тонн. Саме тому у Сполучених Штатах почали використовувати дрони, аби мати можливість розглянути кита з висоти і зрозуміти, як краще діяти і яке обладнання використовувати. А коли рятувальники підпливають до кита, їм залишається лише звільнити його за заздалегідь розробленою схемою. Так процес порятунку стає більш безпечним і для китів, і для рятувальників. До того ж, менше людського втручання краще впливатиме на екосистему загалом. Ініціатори проекту найбільш за все радіють тому, що тепер і цю технологію використовують для благих намірів – порятунку життів. А нові підходи до використання речей – однозначно шлях до успіху. Щоб завжди мати натхнення на нові ідеї, повертайтеся. Я ж для цього, як завжди, триматиму руку на пульсі, аби знати і вам розказати, про що говорять у світі.